Уводні ресурси на нашій планеті залишилось не так вже багато води. Такий дефіцит води стає проблемою для всіх людей. Кожен повинен обговорювати цю проблему і пропонувати можливі способи рішення. Життя без води не існує. Нам усім потрібна вода, щоб жити і нестача води є серйозною проблемою. Основною причиною цього є зростання чисельності населення. Це означає те, що нам потрібно все більше і більше води. Наприклад, більше землі використовується для вирощування їжі, а тому і більше води потрібно для її зрошення. Частина цієї води надходить із підземних запасів, а цей ресурс важко оновити та поповнити. Ще однією проблемою є забруднення води. У даний час ми використовуємо багато хімічних речовин, які потрапляють у воду. Ще однією причиною нестачі води є те, що люди використовують все більше і більше води у своїх будинках, щодня приймаючи ванну або душ. Одне з рішень полягає у тому, щоб будувати більше заводів для очистки води. Це зробить більшу кількість води придатною для застосування. Проте це дуже дорогий проєкт, і багато країн просто не можуть дозволити собі зробити це. Інше рішення полягає у освіті людей, інформуванні населення про те, як заощаджувати і не витрачати воду. Ми також можемо зберігати вже існуючі запаси води і вживати заходи щодо запобігання забруднення води. Крім того, деяка кількість води. Може бути перероблена та використана для зрошення. Це мої ідеї стосовно того, як можна зекономити воду і вирішити цю проблему. В іншому випадку, ця проблема може перетворитися на справжню катастрофу.